Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Люксембург приєднався до міжнародної авіаційної коаліції, яка надає підтримку Україні шляхом навчання українських льотчиків та передачу у близькому майбутньому винищувачів F-16 від західних партнерів. Про це заявив прем'єр міністр України Денис Шмигаль. Під час онлайн розмови зі своїм колегою Люком Фріденом Шмигаль висловив свою вдячність прем'єру Люксембургу за лідерство у створенні ІД-коаліції та за підтримку участі у коаліції F-16. Обговорюючи реалізацію спільних домовленостей, досягнутих на зустрічі між Фріденом та президентом України Володимиром Зеленським у Давосі, посадовці також обговорили зусилля міжнародної авіаційної коаліції, яку очолюють Данія та Нідерланди, і внесок кожної країни у цей процес. Деякі країни, зокрема, зобов'язалися передати Україні винищувачі F-16 безоплатно, а також здійснювати навчання українських льотчиків та персоналу для обслуговування цих бойових машин. До складу авіаційної коаліції входять Бельгія, Велика Британія, Данія, Греція, Нідерланди, Норвегія, Люксембург, Канада, Польща, Румунія, США, Чеська Республіка, Франція та Швеція. Зараз українські військові льотчики та персонал з технічного обслуговування проходять підготовку, в тому числі у Данії. На початку січня цього року повітряні сили Норвегії доставили до Данії два винищувачі F-16, на яких навчатимуться українські льотчики.